Більше 80% наркозалежних – люди до 30 років. Саме тому організатори акції «Скажи наркотикам ні, обери здоров'я» вирішили боротись із наркоманією силою мистецтва. Адже переконані, що захоплення молоді творчістю віддаляє від хибного шляху. Аби зібрати гроші для допомоги наркозалежним, у фойє на другому поверсі драмтеатру провели виставку молодих тернопільських художників, серед яких Олеся Гутима, Віталій Агапєєв, Юрій Устинчук, Роман Леський, Володимир Штогун та Тарас Бріль. Усі охочі там же могли отримати номер рахунку, на який можна перечисляти благодійні пожертви. Для присутніх вже у концертному залі театру виступили відомі у Тернополі та за його межами співаки, музичні гурти та літературна студія «87». А все, аби переконати – наркотики – азартна гра, в якій людина сподівається на виграш, а втрачає життя. Я хочу, щоб після цієї акції нашої, наші діти, наша молодь, наші громадяни зрозуміли, що треба допомогти тим людям, які попали в залежність, тому що це не зовсім злочинці, це люди, які хворі або які не розібралися в даний момент чи в тій чи в іншій ситуації. Якась була проблема і людина стала на крок вживання наркотиків. Ми звикли, що завжди всі акції публічні, добрі, благодійні, корисні, які привертають, до яких йдеш з гарним настроєм, з гарними почуттями. Сьогоднішня акція також відверта і щира, адже люди, які з тих чи інших причин стали на шлях наркоманії, потребують в першу чергу допомоги. Можливо, навіть більше, ніж сім'ї, які опинилися в складних життєвих умовах. Можливо, навіть більше, ніж діти-сироти. Це люди, яким потрібно допомогти і допомогти зусиллями всіх. Нам, молодим, нашим дітям будувати майбутнє. І якщо сьогодні хоч одна дитина, яка сьогодні в цьому залі приймається цією проблемою, задумається і зробить на майбутнє правильний вибір, то я вважаю, що організатори провели якісно цю акцію і вона пройшла не даремно.